Добрый день. Я Петько Варвара. Вверх Владимир Львов. Бесплатные медведи. За высокими горами, за сыпучими песками, над великой ракой темный бор стоялся. А у бары, у пуща самой, с медведихой родной мамой, на медведики-близняты на свои гуляли хаты. Ось один медведь каже мац, треба нам у свет податься, у житті далейшим может помогти нам поражен. Отказала им стара, думку вашу я витаю, саправды побывши в свете, по столетиям дети, без отказа, тем же час, торбы был с пропасом, и накатал дорог кабли один другого, как ни крылды, ни образы, ни было, а ни раз. Перед маткою своей уставшую рад, и они обои поклонившись у пояс. У один сказали голос. Твой наказ мы добрые чули, здесь мы, матули. И пошли у свет широкий, медяняты мерным кроком. По долинах, по узгорках, где просонка, где призорка. Перешли брата немало, покуль не лил торбах сало. А левость беда якая, то запас не пробывая, поменьшается несколько торбах сала и вен длинно. И нарешті стало пусто, ані лусти, ні до лусти. Але ось беда якая, і в добуч не трапляє. Хоч би рибка, хоч би сочка, хоч би хліба де окрачка, хоч би де кусок маліни. Тільки сосни та яліни. Ось один медведик каже, не аж кішки голод вяже, а другий отказ на той. І у мене, браток, такое. І у таким настрої кепським перешліни у зліз. А за узлеском чакана їм відкрився поляна. На поляні просто дуло кілбаса вішить, як кола. Ось удача да кудача медяняти просто скажуть, зостається тільки сісти за знадходку твою з'їсти. Але тут і знову питання, хто і як ділить їм стане. За знаходкою ти ставши, так і сяк, поміркувавши, почали брати сваритися, як з усім чужий бутцем. А шукаєш ти, напевно, да і ти, ділець непевно, перед бойкою небита, загучили уже сердіта. Гетим часом, бивши близько, на брата побігала низько. Стало ясно і здалеку, що у тих брат, хлопцов, мало кльоку. І надумала лисиц все з находки поживіться. Уклонившись їм низько, пішла мірити їх лиска. Що ви, хлопці, що ви, мальці? Хіба єсть користь у сварці? Поділіть, коли не усілі, так мене будуть попросили. Тихо, мирно, поступово, буде все для вас готово. Почала ділити лисиця, хитрованка, хитровіця. Кілбасу я попала, на дві частки розламала. Медвенята загуділи. Що ти? Як ти лиска ділиш? Видовочна тут справа, частка більша направо. Гэта хлопчики драбніцы, їм отказывая лисица. Подравнять знайду я сіл. І колбаски откусили. Знову не рады медвяняты, стала у правой маловато. Гэта хлопчики драбніцы, їм отказывая лисица. Подравнять знайду я сіл. І отрелась, откусила. Медвянят бере тревога. Стало у лєвої менше намного. Гэта хлопчики драбніця, їм отказывались. А сама от правой, лєвої, помаленьку їла-їла. После гэтких подравняний іскус їла все до звання. І побегла до криниці, как напіть-то там водиться. А голодним медвенятам засталося небагато. Шкуранятся, ты обеди, пришельцами обеди.